дослідник творчості Івана Багряного Олександр Шугай. Дорогі захисники вітчизни, дорогі танкісти, я звертаюся, зокрема, до танкістів, бо сам командир танка служив у Німеччині, з багатьма я вже з вами перезнайомився, у моєму блокноті десятки прізвищ. Ви розповідали мені історії, страшні історії і героїчні історії. Я, крім того, дитя війни, Другої світової війни. Я пам'ятаю Другу світову війну. З матір'ю маленьким сидів у погрібі, як фашисти німецькі відступали, як підривали наші хати, техніку нашу підривали. І от бачите, довелося зіткнутися з Третьою світовою війною. Тоді про це не думалося. Мій дядько воював у Берліні. Він військовий фельдшер. Виносив ранених з поля бою. Казав, що не встигав міняти шинелі від крові. Було все скривавлено. Першим моїм покликом душі було, коли почалася ця вакханалія, оця агресія Росії проти України, я написав вірш звернення до ветеранів Другої світової війни, а ще серед них є живі. Не впавши в боях на коліна, чи знали, скривавлені ви, що прийде біда не з Берліна, удару чекати з Москви? Чи снилося вам на розпутті тієї страшної війни, що візьме у Гітлера Путін пощерблений меч сатани? Чи відали в день перемоги, що кривдам немає кінця? Війни світової тривоги постукають знову в серця. Чи знали про це, чи не знали, заради нащадків гуртом ставаймо супроти навали живим непохитним щитом. Я досліджую творчість Івана Багряного. Такий письменник був. І трапилось так, що більшовики його за любов до України заарештували. Це було в 20-х роках. Він сидів у камері смертників. Не добу сидів, а сидів цілий місяць, чекаючи вироку, який знав, що смертна кара. Я веду це до того, що кожен боєць, який іде, здавалось, на смерть, іде в бій, не повинен думати про смерть, повинен думати про життя. Про ті життя, які він врятує, можливо, своїм життям. Ось що написав Багряний у камері смертників. Благословенний день і час, вітчизна наша з нами. Нехай йдуть до чорта всі з розпукою і сльозами. Ми народились не самі, і день благословили. Діди бо знали, будем ми, і меч нам залишили. Благословен же день і час, і бурі ці, і зливи, і мати, що родила нас, щоб взяти меч могли ми. І сполохи, і все, що є, благословенно тричі, прийми життя таким, як є, і дивись йому у вічі. На світі цім розумно все, і тюрмиці, і грати, і ми, що прибули оце, щоб їх поруйнувати. Клади ж важкий п'ястук на меч, чіпляй через рамено, ми народилися якраз, ставай плечем до мене. Ми народилися якраз і знаєм, чиї діти. Благословен цей день і час, тут є нам що робити.
клади ж важкий п'ястук на меч і не хитай з двобої, ми будем гордо убирать і не вмремо з тобою. Ми є, були і будем ми, і вітчизна наша з нами. Нехай йдуть до чорта всі з розпукою і сльозами. Я перепрошую свого творчого колективу, час дуже обмежений, але хочу прочитати вам вірш про Кличко проти Путіна. Завжди мене просять цей вірш прочитати. Наш Кличко це знає всяк, б'ється лівою ще й як, хоч і права теж міцна, лупить як снаряд вона. Вчора на передовій проти Путіна йшов бій. Кажуть, Путін каратист, а насправді кагебіст. Битись чесно не схотів, Білу гвардію привів. Біла гвардія камази вщерть московської зарази. Біла гвардія вбивати і сусіда грабувати. Кинув Путіну Кличко, ей, кульгавенький крячко, ти у чесному бою силу випробуй мою. Не хитруй, кремлівське чмо, я зроблю тобі клеймо. Став Кличко до бою, глядь, де ж той Путін, карлик, тать? А його ні там, ні тут, забоявся ліліпут. Як там на передовій, проти Путіна йшов бій, не розкаже вам ніхто краще, ніж бійці АТО. Дякую вам, вклоняюся вам, здоров'я вам, я знаю. А зараз, любі хлопці, для вас прозвучить українська народна пісня «Нести вербо над водою» у виконанні вокального квартету «Автограф». Цікаву новинку, ми про нього хочемо пісню заспівати.
і для всіх хлопців. Українська народна пісня «Люблю мамо Петруся». Чорний вус, лихо не Петрусь, віличко чорний вус, на копана на Петруся моргала. Ах, лихо не Петрусь, віличко чорний вус, ах, лихо не Петрусь, віличко чорний вус, віддає горою на посі Петре зо мною. Ах, лихо не Петрусь, віличко чорний вус, ах, лихо не для вас прозвучить українська народна пісня, з любов'ю прозвучить «Карі очі, чорні брови». Карі очі, чорні брови, не забуду вас ніколи. У вісні я вас побачу, ви смієтесь, а я плачу. Очі, ви чарівно глибокі, ви мої одинокі, як же я люблю вас. Ой, очі, очі, ви чарівно глибокі, ви мої одинокі, як же я люблю вас. Тарі в серце і душу, ба-ба-ба-бам. І тепер же щоночі я їх бачу і душу. Очі, ви чарівно глибокі, ви мої одинокі, як же я люблю вас. Ой, очі, очі, ви чарівно глибокі, ви мої одинокі, як же я люблю вас. Гляньте очі ви на мене, гляньте нині всі хвилині, бо безмірно вас кохаю, і без вас я пропадаю. Очі, ви чарівно глибокі, ви мої одинокі, як же я люблю вас. Ой, очі, очі, ви чарівно глибокі, ви мої одинокі, як же я люблю вас. Карі очі, чорні брови, о чарівний дар любові, то найкращий чар кохання і надії сподівання. Філармонії міста Луцька. Друзі, до вас приїхав поспілкуватися керівник і актор Хмельницького монотеатру «Кут», володар гран-при чисельних театральних фестивалів, заслужений артист України Володимир Смотритель.
1-2. Слава Україні! Героям слава! О, дякую, тому що в мене душа радіє від того, коли я чую таку відповідь. І це зараз лунає по всій Україні. Це говорить про те, що з нами ніякий ворог нічого не зробить, тому що в нас все це йде від душі. Ми маємо споконвічну силу для того, щоб обороняти свою рідну землю. Так було завжди. Ніхто ще не топтався по цій землі. Тому що в нас, як ви чули, красиві дівчата, гарні хлопці, в нас є своя пісня, в нас музики гарні, у нас є вишиванки, в нас абсолютно все є, щоб захищати. І так практично воно було завжди. Єдине, що, на мій погляд, ми повинні навчитися, це не викохувати в своєму чреві падлюк і гадюк, які продають армію, тікають і все роблять для того, щоб нашкодити нам. Я думаю, що прийде час, ми все це будемо ставити на своє місце. І, до речі, про це, щоб ми були пильними, попереджав і Тарас Григорович Шевченко ще в 1845 році. І смеркає, і світає, день Божий минає. І знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаяний, і день, і ніч плачу. На розпуттях воли людних і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає, охлухли не чують. Кайданами міняються, правдою торгують. І господа зневажають, людей запрягають. Орють, лихо-лихо сіють, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, бути люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори. І потече сторіками кров у синє море. Дітей ваших і не буде кому помагати. Оцурається брат брата і дитини мати. Хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклинете своїми синами. Умийтеся, образ Божий, пахном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі, на тільки що панувати, поневчене око, загляне їм саму душу глибоко-глибоко. Дізнаюся, небожата, чия на вас шкура, та й засядуть. І премудрих немудрі обдурять. Обніміть ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благослови дітей своїх твердими руками. Діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамоття давняя родина. І розквітне дивня слава, слава України. І світ ясний, не вечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. І ви знаєте, так було завжди. Знаходилися ті мужні сили, які обороняли нашу рідну землю абсолютно від всяких різних вторжень. І, до речі, щоб переконатися в цьому, я хочу запропонувати свою власну пісню, яку я написав вже років 15 тому назад, але як не дивно, чи це було передчуття, те, що сьогодні станеться. І співав її практично дуже і дуже
рідко. Це про далекі часи Святослава Хороброго. Кручу шаблю. Ой, я тужою рукою, вітер вуса заплітає у косу, чує ворон, що спожива скоро буде, зляже ворог у червоную росу, росу. Та що ж ви, хлопці, натворили? Та ви ж у крові Русь втопили, а після вас одні могили та пустир. Бо так, бо так завжди було і буде. Ми заволаємо на всі груди, йдемо на ви. Сестри, зброя, воя, побратими на січі, очі в очі, б'ються руси дні і ночі, взявши в руки прадідівські мечі, мечі. Тож помолімося, даж Богу, щоб дав нам сили за сторогу, а ми здобудемо перемогу, ми є льви. Бо так завжди було і буде, хто із мечем до нас прибуде, ми заволаємо на всі груди, йдемо на ви, на ви. Я вас трішки заспокоїв. Річ у тім, що я особисто переконаний у тому, що ми обов'язково переможемо. Чому? Тому що ми не населення, а ми народ. І тут лежать наші могили, дідів, прадідів. Це наша культура, наша мова. Ми неблудні сини. Сини, ми і житніх колосі барвінку, ми не блудні сини, хоч і довго хилилися нець, ми молилися волі і волали до неї од віку, та волами брели по шляху із чумацьких зірниць. Ми не раз ворогів переймали на битій дорозі, за вітчизну святу не жаліли життя козаки. Лиш сумні матері передчасно звіли в тривозі, і червоним та чорним гаптувалися їх рушники. Ще холодні вітри п'ють снігами і градом в обличчя, та в садах недарма нам зозуля на щастя кує. Тож збираймося, браття, на високім і праведним віччі. Хай почує нас кожен, що правда і сила в нас є. Тож збираймося, браття, на високім і праведним віччі. Хай почує нас кожен, що правда і сила в нас є. Нам сьогодні роботи, повінця без міри і ліку. Хоча не згасають тривожні вогні блискавиць, ми в дорогу далеку, на світанку прийдешнього віку, набуваємо коней із вільних і чистих криниць. Ми в дорогу далеку, на світанку прийдешнього віку, на
із вільних і чистих криниць. Слава Україні! Заслужений артист України Володимир Смотритель. Зараз, дорогі друзі, для вас прозвучить твір Карла Дженкінсона «Час великих змін» у виконанні Академічного камерного оркестру «Кантабіле» міста Луцька. Війни, пострілів, вибухів скоро змінить музика мирного життя, щастя, радості, ваших хороших таких приємних, теплих посмішок. І, звичайно, друзі, жіночої любові. Тож, наступний твір Карла Гарделі «Аромат жінки». Thank you.
псевдонім Дворжак. Слов'янський танець. Вам не нравиться? Від скіфів дістався, широка душа від безмежжя степів. Хто серцем тебе, батьківщину, торкався, той душу твою усягнути зумів. Це тут України моєю початок, де черпали волю козаки. Про тебе сьогодні ми будем співати і волю твою пронесем крізь віки. Ігор Шамо. Варіації на тему української народної пісні «Їхав козак за Дунай».